наостанок день народження легенди. Всесвітньо відомому музиканту та вокалісту The Rolling Stones Міку Джаггеру сьогодні виповнилось 75. Він уславився не лише своїми піснями, а й знаменитими рухами. Запальні танці на сцені Джаггер влаштовує нині, попри свій поважний вік. Уперше з Rolling Stones Джаггер виступив у 18. Відтоді загальний наклад альбомів легендарних рокерів перевищив 250 мільйонів примірників. Мік Джаггер за свою кар'єру спробував усе – і алкоголь, і наркотики, і навіть йогу, якою захопився останнім часом. За свої досягнення він отримав лицарський титул від королеви. Джаггер має 8 дітей від 5 жінок і 5 онуків, яких просить називати себе не дідом, а на ім'я, щоб почуватися завжди молодим.